Голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков провів перший етап робочої зустрічі з головами усіх ОТГ області з метою налагодження ефективного зв'язку з громадами та визначення основних ризиків та проблем функціонування новостворених територіальних громад. Хочу наголосити та нагадати, що об'єднання в територіальні громади здійснювалося на підставі принципів добровільності, економічної ефективності, розуміння своїх повноважень та обов'язків в житті і розвитку громад. Отже, всі ви повинні чітко усвідомлювати межі і глибину вашої відповідальності за стан справ в ваших громадах. На засіданні обговорили ряд важливих питань, серед яких успішне завершення реформи децентралізації, розроблення переліку основних ризиків, формування бюджету, передача майна та інше. Утворення укрупнення районів і передача функцій із тих районів, які із районних бюджетів функцій фінансування, функцій управління майном до територіальних громад. Законодавчо нарешті все це підкріплено, і ми маємо на сьогодні всю законодавчу базу з тим, щоб ці питання здійснюватися. Представники територіальних громад озвучили найбільш проблемні питання, з якими стикнулися після реформи децентралізації. Як бути із тими послугами, які надає громада і оплачує за територію громади? Це стосується спорту у США, працівники, які працюють за межами, це стосується терцентра особливо, це стосується культури. Якщо трансфертні угоди не укладені на сьогодні. Як зазначив директор департаменту фінансів Закарпатської обласної державної адміністрації, чимало закладів територіальних громад можуть фінансуватися через міжбюджетні трансфери. Наприклад, лікарні, школи, якими користуються декілька громад, мають отримувати спільне фінансування. У бюджеті кошт на отримання установ, які передаються вам у фінансування з 1 січня, ви маєте передбачити. Передбачити на січень і на лютий у помісячному розписі. А за цей період зробіть роботу з територіальними громадами, щоб вони дали субвенції. Вихід завжди є, якщо зайнято. За словами голови Закарпатської ОДА, аби врегулювати якомога більше важливих рішень, перший етап робочої зустрічі триватиме 3 дні. Окрім того, із наступного тижня представники обласної адміністрації розпочинають онлайн-зустрічі із головами територіальних громад задля роз'яснення усіх проблемних питань.